Призовна кампанія триває. В Одесі урочисто проводжали майбутніх захисників до військових частин. Звичний одяг на камуфляж змінять 50 новобранців. На вас буде покладене це опанувати військову професію, забезпечити життєдіяльність, охорону і оборону військових містечок і тих баз, де розташовані наші війська. Тому сьогодні я хочу сказати, що ви кращі представники Одещини. Під час медогляду у військкоматах значну увагу приділяли психологічному стану призовників. Загалом здоров'я у майбутніх офіцерів краще, аніж було торік у їхніх попередників. Охочі служити не тільки хлопці. Тут я захотіла. Якщо не я, то хто піде замість мене, як би, ну, служити там, добиватися чогось в своїй житті, як би, і за родину служити. Серед призовників є й чимало добровольців. Спочатку переживав немного, як воно буде, куди попаду, далеко від дому, тобто не бачити родственників, там, дівчинку. Ну, зараз вирішили, як будемо підтримувати контакт, тобто все нормально. Загалом же на Одещині на строкову та контрактну службу підуть близько 3000 осіб. Аліна Голубенко, Олексій Мосиченок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.